Хто подивиться відео про поліуретановий вулик. Або ще можете знайти назву в інтернеті ППС, ППУ, пінополістирольні, поліуретани. Багато є зараз інформації про цю систему вуликів. І багато є різних назв. Я дивлюся, за останні 2-3 роки вони стали доволі популярні серед пасічників. Люди масово продають дерев'яні вулики і переходять на поліуретанові. У мене 12-рамкова корпусна система. До того я користувався звичайними дерев'яними українськими вуликами. І вже за 5 років повністю перейшов на систему поліуретанів. Це відео не для реклами, я ні в якому разі не нав'язую. А моя власна думка, враховуючи вже 5-річне використання цієї системи вуликів. Там є деякі аспекти, деякі моменти, тому що вони в мене стоять на вулиці, на сонці. Ну, це вже буде друга частина відео, де я більш детально буду про це розповідати. Зараз ви бачите 12-рамковий двохкорпусний поліуретановий вулик. Це корпуса на 12 рамок, рамка Dadan 300. Є на 8 рамок, є на 10 і є на ротовську рамку. Зараз відкрию пустий вулик, оцей пустий у нас. Значить, як вони приходять? Вони приходять, кришка приходить цілісна, повністю біла. Ця кришка стояла рік, один рік вона стояла на сонці. Бачите, як виглядає. Це у нас 145-та надставка. Зараз ми її відкриємо. Кришку знімаємо. Це 145-ті надставки, також на 12 рамок. Ставиться наверх, можна ставити 2 надставки, 3 надставки, 4, 5, скільки хочете. Ну, це 145-та рамочка. Дуже важливо, щоб були металічні вставки, тому що збирається прополіс, вам прийдеться чистити. І ви будете шкребати просто цей поліуретан. Зсередини він виглядає, бачите як. Бджоли його не їдять, не гризуть, нічого не робиться. Не цвіте, не пріє. Вставку знімаємо, переходимо до корпуса. Корпус 300-й. Ще раз наголошую, всі корпуса 300-ті приходять в розібраному стані. Тут ви бачите 1, 2, 3 шурупи, 1, 2, 3 шурупи. Тут знаходяться збоку такі пази. Берете рідкі цвяхи, складаєте шурупами, скручуєте. Те саме звідси. От. І у вас виходить 300-й корпус. Є рутовська рамка, здається, на рутовську рамку корпуса. І оці магазинні надставки на 145-ту рамку. Є на 8, на 10 і на 12 рамок. Я брав на 12. Що дуже добре, що тут також є пази. Металічні пази і металічні вставки. Тобто, коли корпус стає на корпус, він не може впасти. Коли у вас склеюється прополісом гніздо, ви сюди вставляєте стамеску і підважуєте собі корпус. Так, давайте знімемо корпус. Корпус ми зняли. Кришка, дно. Дно також приходить цілісне, його скручувати не треба. Це воно виглядає так знизу. Це вентиляційна решітка, вона у мене постійно відкрита.
весна, літо, до перших заморозків. Так, це у нас така засувна доска. Туди-сюди. Я на зиму, наприклад, лишаю ось так вентиляцію. А на весну, на літо я взагалі її забираю. Ось так от вона ходить. Що, ставимо корпус. Що нам треба підняти корпус? Ми беремо, просто піднімаємо. Підняли. Опустили. Далі ставимо магазинну надставку. Можна поставити 2-3 магазинних надставки. Можна поставити на корпус роздільну решітку, зверху 2-3 магазинних надставки. Можна поставити ось так два корпуси, як в мене. І кришка. Ось так виглядає. Так, давайте відкриємо цей вулик. Це перша партія вуликів, яка прийшла. Вони в мене знаходилися на вулиці. Я нікуди їх не ховав. Бачите, тут же воно фарба вицвіла. Тут фарба взагалі злізла. Вони повигоряли на сонці. Оце їхня основна проблема. Те, що вони вигоряють на сонці, так як пінка, якою запінюють вікна. Зараз хотів би показати ще одну кришку. Оце теж кришка сама перша. Ну, вона 5 років стоїть на вулиці. Я думаю, за 5 років і дерев'яний вулик треба буде підфарбовувати. От. Треба буде цю фарбу легенько зняти і підфарбувати. Просто вицвітають, робляться такі, бачите, темні. Ну, тут з цієї сторони можна побачити. Також перша партія. Відходила фарба, і вони мають такий вигляд. Ну, це 5 років. Оці свіжіші, видно, немає нічого, не відкидається нічого. Так, давайте відкриємо. Значить, внизу оце целофан, це вже відгорожене гніздо. Тобто все знаходиться знизу. Матка, розпліт, бджоли, все знизу. Верхній корпус я використовую для зберігання рамок і для годування. Я їх годую, ставлю верхній корпус, 3-літрові банки для загодівлі. Потім цю плівку целофанову повністю розкрию. Люток прироблюється самостійно. Я сам зробив лютки. Ось, для того, щоб було краще. Давайте відкриємо. Треба підважити. Тут у нас такі трошки агресивні. Вони в мене. Бакфасти F2. Це F2 Бакфаст. Я не кажу, що Бакфаст погана бджола. Але треба їм трошки, щоб вони заспокоїлися, додати диму. Матка червить весною на першій рамці. То вулики теплі, я їх не утеплюю нічим. Тут зберігаю лощину. Тут зберігається, багато прополісу буває, тут треба зчищати, тому треба брати, щоб були металічні вставки. Ось. Ну, начебто спокійні. Ну, ще щось я бачу, носять, якийсь мед. Треба поставити. Оце єдиний недолік цих вуликів, що вони бояться сонця. І все. От ви уявляєте, 5 років була сім'я в цьому вулику. Вони його не їдять зсередини, не виїдають, він не вицвітає. Нічого йому не бракує, нічого йому не робиться, нічого він не боїться. Я замовив для себе 12-рамкову систему. Хтось може замовити на 8, хтось на 10.
Але це ж ваша особиста справа, на якій системі ви будете працювати. От ще мед носять. Оу. Трошки меду принесли. Тому, якщо ви тільки хочете почати, то подумайте на рахунок системи, щоб ви потім не продавали тих дерев'яних вуликів і не переходили на поліуретани. Ну, скажу особисто від себе, я задоволений цією системою вуликів. Я б не записував би цього відео, якби не було мені що про ці вулики сказати. Ну, це зсередини, бачите, як виглядає. Я думаю, що якщо і дерев'яний вулик 5 років постоїть на сонці, ну його також вам прийдеться підфарбовувати. Так само і цей. Дякую, що переглянули моє відео. Надіюсь, воно було корисним для вас. Підписуйтесь, коментуйте, тисніть на дзвіночок. І пам'ятайте, не стане бджіл, загине людство. Вони підуть першими, а ми підемо за ними.